Прокуратура Сумщини подала апеляцію на рішення суду про закриття кримінального провадження щодо Миколи Аліфанова. 18 листопада Зарічний суд задовольнив клопотання обвинуваченого та його захисника про закриття. Мова йде про звинувачення Миколи Аліфанова в організації побиття народних депутатів Михайла Ананченка та Тетяни Скрипки. Прокуратура категорично не погоджується з таким рішенням суду. Ми вважаємо, що обвинувальний акт було направлено до суду з затриманням всіх строків і відповідності з вимогами КПК України. Відтак, ми направили до апеляційного суду скаргу і наполягаємо на скасуванні того рішення суду і направлення кримінального провадження на новий судовий розгляд. В рамках даного кримінального провадження був свідком, прийшов до зали суду, дав свідчення стосовно тієї інформації, що мені відома. Наскільки я розумію, мабуть, буде апеляція, і коли буде остаточне там рішення, чи апеляційне, чи касаційне, чи, ну, тобто, тоді будемо спілкуватись на цю тему. Винний повинен бути покараний. На це є суд, і суд хай вирішує. Суд закрив провадження через те, що прокурори передали обвинувальний акт до суду з запізненням. Суд вважає клопотання сторони захисту мотивованим, а доводи прокурора про те, що органам досудового розслідування не виявлено жодних порушень строків досудового розслідування, необґрунтованими.